У Дніпрі попередили замовний злочин – знищення конкурентного підприємства шляхом підпалу. За виконану роботу майбутньому палію пообіцяли 3 тисячі доларів. Про спецоперацію по затриманню винних, в якій взяли участь кілька сотень правоохоронців, дивіться просто зараз. Ворота не закрив! Ця спецоперація правоохоронців – плід кількох місяців копіткої праці. Затриманий чоловік у сірому піджаку на підлозі – керівник Служби безпеки одного з підприємств обласного центру. Влітку цього року він знайшов людину, яка зголосилася за 3 тисячі доларів завдати шкоди конкурентам. Необхідно було знищити майно підприємства, яке було комерційним конкурентом підприємства-замовника, шляхом підпалу. Виконавець вирішив не вчиняти злочина і прийшов до поліції. Перед правоохоронцями постало непросте питання. Документування преступної діяльності таким образом, щоб потім на предварительному слідстві в суді у наших зловмисників не було ніякої можливості відмовитися і будь-якими способами уйти від відповідальності. Оскільки замовник вимагав знищити майно конкурента шляхом підпалу, то було прийнято рішення зімітувати пожежу. Вогняна стихія – річ непередбачувана. Втім, дякуючи злагодженим діям багатьох підрозділів, все вдалося зробити правдоподібно та безпечно. Певного дня в місцевих засобах масової інформації з'явилося відео із наслідками пожежі. Передаючи гроші, задоволений якістю роботи замовник дав зрозуміти – це лише початок співпраці. Ми задокументували факти, коли вони планували ряд таких дій не тільки в Дніпропетровській області, а й по території України. Нині головний фігурант у справі під вартою, а правоохоронці перевіряють його поплічників – працівників підприємства, причетних до скоєння тяжкого злочину. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Дмитро Большак, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.